Вітаю, мене звати Дар'я Расторгуєва-Куценко. Я розповім вам про події, що сталися на Донбасі на цю мить. Бойовики обстріляли стару частину Авдіївки. Обстріл приватного сектору поблизу промзони розпочався о 20-й годині 10 квітня та тривав до 5-ї ранку. Усю ніч жителі цього району сиділи в укриттях. Місто приблизно до півночі було обстріляне з сторони ДНР, обстріляно мінометним вогнем. Постраждали будинок на вулиці Лівонівського. Не попало в будинок, а попало біля нього, бо люди там були, могли б бути жертви. Жертв немає, люди живі, здорові. Поліція працювати туди поїхала тільки зранку, тому що ввечері було дуже-дуже там і небезпечно. Поліція повідомлює про пошкодження приватних будівель. На місці працює слідчо-оперативна група Авдіївського відділення, які обстежують територію, встановлюють збитки та розбирають завали. Внаслідок внищення снарядів постраждали домовлюдження, розташовані по вулиці Лермонтова, осколками артснарядів пошкоджені вікна, двері, паркани, дахи будинків. Вибухово хвилями вибиті вікна. Це мешканці будинків не постраждали, як не постраждали місцеве населення. Сьогодні з 10-ї ранку частково знеструмили 8 шахт вугледобувних підприємств «Первомайськвугілля» та «Лисичанськвугілля». Електропостачання їм через борги обмежило держпідприємство «Регіональні електричні мережі». Через що, за словами заступника гендиректора «Первомайськвугілля» Олексія Міленіна, видобуток вугілля призупинили. Електроенергія подається для відкачування води, роботи, вентиляції та підйому людей на поверхню. У «Первомайськвугіллі» працюють близько 5 тисяч гірників. Сьогодні до роботи стали тільки аварійні служби. Борги за електроенергію накопичувалися з 2004 року і наразі складають понад 800 мільйонів гривень. Встановлені через котрі добуча вугля, все встановлено. І так, як все встановлено. Угрози життя немає, обслуговуючий персонал аварійний знаходиться в шахті. Ситуація контролюємо. Ми стоїмо, добучі нет. Суточна потеря добычі десь 1,5 мільйона гривень. Плюс розходи по заробітній платі 2 мільйона гривень. Відомили міністерство, що в нашому рамках. Зараз генеральний в Києві на нараді розбирається з цією ситуацією. Наші кореспонденти зв'язалися з представниками держпідприємства «Регіональні електричні мережі», додзвонилися до прийомної луганської філії, слухавку взяв Олексій Васильович, прізвище називати чоловіка відмовився та повідомив. Загальна сума боргу «Майськвугілля» та «Лисичанськвугілля» на сьогодні складає 1 мільярд 300 тисяч гривень. За детальну інформацію ми звернемося через інформаційний запит. 15 літрів крові здали сьогодні студенти-волонтери Донецького національного медичного університету. У Краматорській обласній станції переливання крові відбулася акція «Красна весна». 41 людина погодилася стати донором. Подробиці далі дивіться в сюжеті. Процес здачі крові розпочинається з реєстрації. Паспортні дані, фото на особову картку, занесення до внутрішньої бази станції переливання крові. Сьогодні тут черга. Студенти медичного університету організували акцію «Красна весна». В ній можуть приймати участь як студент, так і преподаватели, так і місцеві жителі. Ми украсили зал цвітами, бабочками. Також це все було зроблено собственними руками. І ми активно хотим это продвигать, так как сдавать кровь – это спасать чьи-то жизни. У залі очікування на кожного донора чекає солодкий чай з печивом, а ще бонус у вигляді паперового серця, які дівчата роздають як подяку за участь в акції. У однієї людини зараз беруть по 450 мл. Юлія здає кров вперше. Впечатлення, не больно. Немного страшновато, звісно, але терпимо. Ілля – переселенець з Донецька, навчається на другому курсі. Кров здає кожні 2 місяці. Саме стільки часу потрібно, аби організм відновився. Третій раз. Во-первых, підтримати, популяризувати переливання крові. Тому що на даний момент студенти чомусь бояться, думають, що це дуже опасно. Але насправді це доволі таки не опасно, а полезно для здоров'я.
Подібні заходи допомагають медикам знайти донорів з рідкісною групою крові, якої на станції бракує, та пропонують стати донором на постійній основі. Деякі переходять до платної групи. В дефіциті у нас на даний момент це отрицательні групи. Перша отрицательна, друга отрицательна, четверта отрицательна. Їх дуже мало зустрічається серед донорів, тому ми таких донорів всіх знаємо практично поіменно. І коли приходить молодь, ми завжди, зробив аналізи, определив, у кого отрицательна група, ми теж їх беремо на замітку і будемо звертатися, коли у нас буде необхідність. Після процедури студенти показали, що далі роблять з цільною кров'ю. А саме відправляють в лабораторію, перевіряють на різні захворювання, за необхідності розділяють на компоненти – плазму та еритроцити за допомогою центрифуги. Загалом студенти сьогодні здали 15 літрів крові. Таку акцію влаштовують двічі на рік. Аліна Ященко, Євген Єжов. Події. Вони живуть в 1 кілометрі від Маріуполя. Проте за перспективним планом об'єднання в тергромади мають приєднатися до Мангуша за 20 кілометрів від них. Більше жителів Покровської сільради, то понад 1000 людей, хочуть увійти саме до Маріупольської ОТГ. Зараз їхнє село не внесене до перспективного плану останньої. Тему продовжить Ганна Котихова. Це село Покровське Мангушського району. Переходиш дорогу і фактично опиняєшся у місті Маріуполі. Жителі Покровського у рамках реформи децентралізації мають визначитись, з ким утворювати територіальну громаду – з Маріуполем чи з райцентром Мангушем, до якого звідси понад 20 кілометрів. До Покровської сільради входять 4 села – Покровське, Червоне, Широка Балка та Рибацьке. Місцеві школярі навчаються в маріупольських школах. Своїх освітніх закладів тут нема. Майже з 2000 жителів сільради 800 працює в Маріуполі. В перспективному плані Маріупольської ОТГ його поки ні. Зараз область готовить пропозиції по зміненню в перспективний план. Винести на сесію городського совету прийняття цього обращення в адрес этих сельских и поселковых советов, соответственно, уже будет решением инициативы за ними. После того, когда они примут решение, соответственно, мы можем уже идти на объединение громад. Мое личное мнение с Мариуполем. Почему? Да даже в отношении лечения. Поликлиника рядом, все, Люмангуш ехать, врачи, все рядом, больницы рядом. Обращалась в амбулаторию нашу, направляют в Мангуш, далеко. Где лучше, туда и пусть присоединяют. Для меня как-то одинаково. Пенсионный фонд там, ну и больница ж там, в Мангуше. В Мариуполе, конечно, почему? Мы только за. Почему? Ну, автобусы, во-первых, будут ходить и так далее. И придется не в Мангуш ездить, даже в военкомат сейчас езжу не в Мангуш, а в город поехал спокойно и все. До Маріуполя, що тут, вот Маріуполь, поселок уже тут, кілометра нема. Втім, очільники Мангушського району мають намір приєднати Покровську сільраду до своєї ОТГ та ще близько 30 населених пунктів району. Для Маріуполя це як би удобно, але якщо б вони забрали б одне село, как они вначале говорили. Они хотят забрать Бердянский сельский совет и Покровский сельский совет. Плюс 15 тысяч гектаров земли. Для Мангушского района потерять 15 тысяч гектаров земли, сколько с бюджета района уйдет денег. Стати частиною Мангушської тергромади, за словами Урзувського сільського голови Івана Попова, не згодні і жителі курортного села Урзув. Хотіли б створити ОТГ з іншими курортними пунктами – Мелеканською та Ялтинською сільрадами. Доходы у нас в сельском совете с налога на землю. То, что мы сделали, это сделали наша громада Урзувская, понимаете? И кому-то отдать, ну, не хотелось бы. Зараз в Покровській сільраді лежить лист-пропозиція приєднатися до ОТГ від Мангушського району. Також пропозицію в травні обіцяє надіслати і Маріупольська міськрада. За словами голови Покровської сільради Леоніда Супруна, тоді проведуть голосування серед населення. Пройдуть сходи сіл. Вот 4 села, 4, потом центрально все запротоколировано будет. На сходы сел должны приходить люди с паспортами, должна пройти регистрация. Проведем прямым голосованием, это будет запротоколировано, после этого будет сессия. Куда народ примет решение, туда мы и пойдем. Згідно законопроекту, який на початку квітня ухвалив уряд, з 1 травня міста обласного значення набувають статусу тергромади і без виборів можуть приєднати до своєї ОТГ інші населені пункти. Обирати очільників ОТГ будуть у 2020 році. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події.
І на цьому миті в мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є про що розповісти, тоді телефонуйте за номером, що зараз на екрані. І побачимося менше ніж за годину вже о 18:00. Мрійте про хороше, мрії збуваються.